Все більше новин про загрози інфекційні, а пише про це навіть світова преса, про можливі спалахи холери. Що вам відомо про епідситуацію в Маріуполі зараз? Ситуація складна у Маріуполі, тому що Маріуполь не пустує. Вода відведена, тобто не працює каналізація, немає питної води, люди вимушені добувати цю воду або в джерелах, або в колодязях. І, на жаль, ми бачимо, що до цього ці окупаційні війська не вже так швидко, як вони розпочали спочатку, прибирають тіла загиблих маріупольців, які є і стихійно поховані, і поховані в цих братських могилах. До цього додається підвищена температура, тому що літо вже маємо ми сьогодні, і тому все це сьогодні додається ще і ливні, які вже відбуваються в Маріуполі. Все це одним таким рухом рухається в бік річок, колодязів та джерел, і, на жаль, отруюють ту воду, яку сьогодні, на жаль, добувають наші маріупольці. І тому наші ж фаховані професійні лікарі кажуть і попереджають нас, що ми вже отримали певні звістки про те, що відбувається в Маріуполі, що зачинили місто на так званий карантин, обмежили доступ до води, до річок та моря, тому що вони вже розуміють, що відбувається. Відбуваються інфекційні спалахи, дизентерії та холери. І це, на жаль, оцінка наших лікарів, що війна, яка забрала більше 20 тисяч населення, яка відтворилася російською агресією в Маріуполі, на жаль, з цими інфекційними захворюваннями, спалахами має забрати ще тисячі наших маріупольців. Тому що сьогодні окупаційна влада не робить жодних речей, які би зупинили цю, на жаль, сумну ситуацію, яка складається в Маріуполі. Тому що вони ще до цього додають, вони ще десь вціліли обладнання, яке в наших лікарнях ще вціліли, вони його вивозять до Донецька, немає фахових професійних лікарів, тобто вони нічого не роблять для того, щоб стабілізувати цю ситуацію. Тому ми наголошуємо, що сьогодні треба єднатися навколо цієї великої проблеми, сьогодні рятувати місцеве населення, створювати зелені коридори, і щоб наші українці, наші шановні маріупольці мали змогу їхати в бік України. Пане Бойченко, тут якраз і британська розвідка повідомляла про те, що очікується в найближчий час масштабний спалах холери, і вже навіть є деякі випадки. Чи можете ви їх підтвердити? І, можливо, як вирішувати цю ситуацію? Ну, ми розуміємо, так, Маріуполь зараз під окупацією. Можливо, звертатися до іноземців, щоб там відповідні спеціалісти, професіонали приїздили, якимось чином вирішили це питання. Я не знаю просто, яким ще іншим чином. Перші випадки у травні були, якщо не помиляюся. А, ще навіть у травні? Так, ну, це початок тільки був, так. Ви маєте розуміти, що сьогодні безпосередньо з Маріуполя, з тих лікарень, які керуються МГБ, так званого ДНР, вони зачиняють ці лікарні, щоб ми майже не отримали інформацію, але так, є сьогодні свідчення того, що там відбувається, що ще є перші спалахи цих хвороб, і вони борються з цим таким чином, що зачинили місто і поставили його на карантин. Які треба робити кроки? Перше, що треба зробити, треба створити ці коридори, щоб червоних РС ООН об'єдналися навколо цього, щоб ці зелені коридори працювали системно, щоб наші українці мали змогу їхати в бік України. Це перше. Друге, якщо ми не можемо змогу, не домовилися з цими окупантами, цими покидьками, які розпочали цю руйнівну війну, я ще зараз кажу про російську окупаційну владу, щоб ми мали змогу поїхати туди і довести відповідні ліки, щоб рятувати життя місцевого населення, наших шановних українців, наших шановних маріупольців. Тобто такі пропозиції сьогодні пропонуються. Також ми вже тут безпосередньо на перетину кордону між окупованою територією і підконтрольною державою в цих реєстраційних центрах сьогодні маємо змогу фіксувати такі випадки. Є тести, які дали нам міжнародні партнери, щоб ця, на жаль, хвороба не заїхала під контролем. Пане Вадиме, ще одна. Це також є певні напрацювання. Угу. Пане Вадиме, ще одна важлива тема, але прошу коротко. З'явилася інформація про те, що зносять будинки
в Маріуполі просто з тілами загиблих, навіть не намагаючись поховати людей. Що вам про це відомо більше? Ми бачимо, що сьогодні для росіян якісь є ключові такі терміни, дати, які їх рухають вперед. Спочатку вони долучали до цих розборів завалів, які вони створили в Маріуполі. Це справжній геноцид, це злочин, який має військову ознаку. Вони вбили в Маріуполі більше, ніж фашисти вбили за 2 роки окупації. Там було за 2 роки 10 тисяч, тут вони вбили, обережна цифра, більше 20 тисяч населення. До цього вони залучали спочатку місцеве населення, а потім вони, коли розбирали ці завали і бачили ці жахи, які вони створили в Маріуполі, вони прибрали місцеве населення і безпосередньо МЧС ДНР відповідала за цей напад. Зараз, на жаль, оці, що вони обмежені в цих термінах, вони розпочали таку жахливу річ, що вони цілими вулицями, Московська, Володимирівська, які є в Маріуполі, які зруйновані, вони перетворили 1300 будівель в попіл. І в кожній будівлі, щоб ви розуміли, обережна цифра, більш-менш 50, 70, 100 ховалися наших маріупольців. І вони сьогодні, спираючись на ці терміни, руйнують ці будівлі, прибирають ці завали. На жаль, не витягуються звітом наших шановних маріупольців, які вбила російська окупаційна влада. Ці російські війська зруйнували наше місто і вбили 22 тисячі місцевого населення. Вони зараз це як сміття вивозять на жаль, на ті сховища, які вони самі створили в Маріуполі. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі 20:30. YouTube-канал «Україна-24».